17-го відзначив своє день народження, а 18-го попав під обстріл. В сім'ї також мають розуміти, що він прийшов звідти не такий, як він вже йшов туди. Він прийшов інший. Ми є тими провідниками і для своїх дітей, і для оточення, і для ближніх. І мене накриває. От слова не можу сказати, сльози течуть. Я не знаю причини, я не знаю, що таке. Ми дуже ранимося об людей, але ми і стрілюємося об людей. І чи хотіли би ми чути таке запитання? Там по-іншому, тут по-іншому. Вдається вам це робити? А куди ж дінешся? Мусить так бути.